Петляючи дорогою, 53-річний чоловік їхав вулицями Жмеринки. Водій автомобіля «Нісан» пересувався на великій швидкості. Працівники ДАІ запідозрили – водій на підпитку, тож зупинили автівку для перевірки. Чолов'яга ніби погодився, втім його подальші дії були непередбачувані. Ми запропонували, пояснили, що в нас виникає підозра, що він рухається в стані алкогольного сп'яніння, і пояснили йому, що ми зобов'язані і змушені його провести до лікарні для проведення медичного огляду на стан алкогольного сп'яніння. Під час цього ми йому кажемо, що давайте не тягніть ремня, бо будуть застосовані до вас заходи фізичного впливу або спецзасоби. Він достає гранату, ручну гранату, каже, або тако буде так чи як, хто кого. Ну, ми розбіглися в різні сторони. Оголили вогнепальну зброю, привели їх в готовність. Після тривалих перемовин правоохоронцям таки вдалося вмовити водія віддати гранату. Її вилучили та відправили на експертизу. За погрози працівникам міліції та незаконне поводження з боєприпасами чоловікові загрожує 7 років за ґратами. Раніше затриманий уже відбував покарання за вбивство та вимагання. Тетяна Орлова, новини, телеканал «Віта».